Привіт, Україно! Це абзац. Ну що ж, я надіюсь, ви отримали нові комунальні квитанції. Также я надеюсь, что вы так же, как и мы с Ирой, ужаснулись. Так вот. Я не дурач. А, ты не ужаснулась? Mm-hmm. То есть для тебя не было ничего? Так и мое будто. Я вважаю, что высокий тариф, это правильно. Тебя да. даже цифры не удивили. То есть они тебя хоть удивили, хоть чуть-чуть. Они меня порадовали. А, порадовали? Так. Друзья, можно, пожалуйста, Волкову крупнее взять? Вот. Посмотрите на лицо чека. Единственный человек в Украине, который обрадовался своєї квитанції за комунальні услуги. Слухай, люди, які не зможуть оплатити такі високі тарифи, мають просто подавати на субсидію і все. Ну, добре, в общем, приїхали, приїхали. Но тот, кто не может подать на субсидию, друзья, я продам вам секрет. Гладить рубашки и стирать вещи дешевле по ночам. Серйозно. Ну, а для этого необходимо установить специальный счетчик. Ну, чи дійсно це економно? І що таке таємнича операція параметризації, яку пропонують абсолютно безкоштовно провести у «Київенерго»? Знає наша Алінка Мусечко. Вас лякають нові тарифи? Тільки зараз суперпропозиція. Акція! Безкоштовне переведення вашого електролічильника у двотарифний режим. Тепер прати, прасувати, пилососити чи готувати вночі буде вдвічі дешевше. А все через оцей документ. Тут написано, з 1 листопада первинна параметризація лічильників проводиться безкоштовно. Мені цікаво, звідки така щедрість і що воно означає? Государство стимулирує потребителей приобретати тарифні счетчики для більш, так сказати, коректного балансу мощності в сеті. Тобто державі для балансу споживання енергії вдень і вночі, а нам із вами для економії. Після 11 вечора і до 7 ранку електроенергію вам рахуватимуть за пів ціни. Або навіть іще дешевше, якщо лічильник тризонний. В чому сенс тоді цього тризонного електролічильника? Коефіцієнт для нічного тарифу буде составляти 0,4%, що буде актуально для тих людей, які потребляють електроенергію в основному тільки ночі. Ви сова? Тоді слухайте, що таке операція параметризація. Для зв'язку з счетчиком використовується так називаємо оптоголовка, тут є оптопорт. Угу. Отак от підключається так счетчик. Ой, клас. Це магніт? Да, це магніт. Ух ти! Клас. Так, і ще далі. Підключили ми магніт. Значить, смотрите, далі є спеціальна програма, яка задаває параметри і записує потім цю програму в счетчик. Счетчик становиться многотарифним. Єдине, треба переконатися, що лічильник здатний на такі дива. По їхній технічній документації потрібно дивитися, підтримує ли цей счетчик двозонну чи тризонну параметризацію. Якщо у назві ось тут присутня буква Т, це говорить про те, що це многотарифний счетчик. Скільки до вас зверталося людей з проханням купити ці двозонні лічильники? Дзвінки в останнє время доволі участились, люди цікавляться. Зацікавився і киянин Сергій. Добрий день, Сереж. Безоплатне зонування зацікавило Сергія з простої причини. До этого мы жили на съемной квартире. Самое, вот, скажем, холодное время, когда, вот, скажем, там, надо запускать колорифер или еще, у нас получалось там 250-300 киловатт максимум. Мы переехали в свое жилье со всей своей техникой, и мы были в шоке. Первый месяц у нас получилось почти 700 киловатт. Майже втричі більше накрутив вам лічильник. Да. Сергій захотів перейти на режим день-ніч і так трохи зекономити. Звернувся у центр обслуговування клієнтів. Говорять, що, типу, к сожалению, ваш дом не підняв. Надо платить деньги. Тогда было 500 гривен. Тоді Сергій вирішив, ліпше докине грошей і поставить новий лічильник, який менше накручуватиме. Я говорю, я хочу новий счетчик. «Київенерго» мені нав'язує счетчик з тим заводом, з яким заключено у них договор. На ринку много приборів учета. Хорошо, ви можете поставити любой счетчик учета, который сертифицирован у нас в Україні. Я покупаю швейцарський механізм і їду к ним. І тут усе як закрутилося. Я можу поставити или ні? Я узнаю. И, в общем, как бы со всеми... Так вона ж перед цим сказала, що можна. І вона побіжала там у кого-то узнавати, їй дали добро. Дали добро встановити лічильник і опломбували. Видають бумагу, акт о том, що этот счетчик можна використовувати в сетях «Київенерго». І тут, коли залишився один крок, щоб електрики встановили цей лічильник, да. починається найцікавіше. Я вже згораю від нетерпіння. Що ж там за лічильник такий? Оцей? Да. Пішли електрики.
устанавливать этот счетчик. Они приходят сюда, берут эту машинку и говорят, а мы ее сюда ставить не можем. Потому что ваш дом подключен к какой-то системе. У нас у вас уже есть два дозвола. Как вот выяснилось, что этот дом подключен к какой-то системе, и эту систему нарушать нельзя. Оце так сюрприз. Система, увага, АСКОЕ. АСКОЕ – автоматизована система комерційного обліку електроенергії. Автоматично передає на сервер показання лічильників у всьому будинку. Лише у Києві в системі АСКОЕ понад 72 тисячі квартир. Швиденько дізнавайтеся, чи у вас часом не АСКОЕ. Якщо так, то маєте дві новини. Саме у цьому разі параметризація для вас безкоштовна, а не коштує 500 гривень. Друга – ви не поставите жодного лічильника, крім того, який пропонує вам «Київенерго». Ні німецький, ні французький, ні швейцарський. От ці щочики, вони взагалі ніяк не. Попахивает монополізацією. Жорстко попахивает. Але що робити, коли лічильник уже куплений, сертифікований і опломбований самим «Київенерго», а його вам не встановлюють? Прикро, так? Дзвонила «Київенерго», зараз ми узнаємо, що вони хотіли від нас. Вы нашли клиента, который купит у меня мой счетчик. Ну, если он согласен, допустим, на то, чтобы приобрести ваш счетчик. Ірина – саме та працівниця, яка дала добро Сергієві купити лічильника. Тепер телефонує, переживає. Я просто не увидела тогда, когда я выписывала вам счет. Я просто буду оштрафована без премии, допустим, там. Ну, я не знаю просто, чем это закончится. У вас в доме подсоединенная система АСКОЕ. Весь дом соединенный между собой на счетчик. Если меняется счетчик на тариф, то он тоже должен работать в этой системе. А швейцарский лічильник Сергія випадає з системи радіоконтролю. Когда нужно будет к вам посылать постоянный контролер. Добро пожаловать. Но контролер к нам, к вам, ходить тоже не будет. Отлично. От у чому проблема. Доведеться виділяти спеціального контролера. Чи вдасться мені переконати «Київенерго»? Здесь в данном случае нарушаются наши интересы. Поэтому мы пресекаем это дело. Але я все-таки спробую. Ну, он не хочет возвращать деньги, он хочет просто установить этот счетчик. Мы можем пойти ему навстречу, помочь? Пожалуйста. Не можете, да? Никак. Хоча є один варіант. Написати розписку, що я обов'язуюсь такої-то, такої-то, настаивать на том, що ви ежемесячно будете відправляти счетом показання счетчика. Може, це реальний вихід? Пишу запит в «Київенерго». Я не довіряю українському бренду. Ви монополіст? Да, да. А ви знаєте, що є така структура, як антимонопольна? Да, пожалуйста, обращайтесь туди. Двічі просити не треба. Я звернулася в антимонопольний і довго чекала на відповідь. Раніше, коли приходив лист, говорили «танцюй». Ура! На четвертий день антимонопольний комітет таки дав відповідь. Вони пишуть, що це не в їхній компетенції. Так що я дарма танцювала чи що? Ну, добре, піду іншим шляхом. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Питання просте. Чому «Київенерго» встановлює лічильники лише одного виробника? Законодавство передбачило, що монополія в цьому випадку дозволена. Так, монополія, саме монополія встановлює лічильник, бо вона відповідає потім за нього, вона його потім повіряє. Але чи дозволять у «Київенерго» встановити Сергієві швейцарський лічильник, який самі ж опломбували? «Київенерго» особисто зустрічатися не схотіли, але надіслали мені відповідь. Вони пішли нам на зустріч і дозволили Сергієві встановити швейцарський лічильник. Я щаслива!